Всім привіт! Слов'янський педагогічний ліцей вітає всіх захисників і захисниць з їхнім професійним святом. І з цієї нагоди ми вирішили провести опитування і дізнатися про життя та знання наших військових. А чому саме знання, ви дізнаєтесь згодом. Звідки ви? З Києва. Києва. Місто Слов'янськ, Донецька область. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Чи пам'ятаєте ви, коли останній раз плакали і чому? Не пам'ятаю. Пам'ятаю. На похороні батька. Звісно, пам'ятаю. Коли втрачаєш близьких друзів. Не пам'ятаю. Що ви зробите в першу чергу після того, як закінчиться війна? Побачу сім'ю. Мабуть, деякий час буду відпочивати. Я вважаю, що вона не закінчиться. Навіть коли закінчиться війна, всередині тебе вона не закінчиться. Кого ви зараз обійняли? Маму. Доньку. Дружину, дітей, побратиню. Маму. Про що ви, можливо, шкодуєте, що не зробили в минулому? Мало проводив часу з онуком. Мало приділяв уваги собі і мало готувався до очевидного і не приймав активну участь під час АТО. Про що шкодуєте? Чи варто шкодувати? Не знаю. Так. В якому році хрестили Русь, знаєте ви? Ні, не пам'ятаю. Давно. Ну, взагалі це було, якщо по нашому літопису, то виходить 900 якийсь там рік був. Перший раз не вдала спроба була хрещена. Це було теж 900 якісь, а потім 988. Ну, так, да, Володимир якийсь хрестив. Було у вас прізвисько в школі, коли ви навчались? Тяжкий случай. Це Назік, ну, від Назара Назік. Ворм. Як? Ворм. Ворм? А чому? А колись така гра була комп'ютерна, і це з 5 класу інформатика була, і мене так друзі назвали. Ви в неї гарно грали, напевно? Ні, я був лисий і смішний, як червячок в Вормі. А чи знаєте ви найменшу область України? Якщо ні, то, от, предположимо, яка це може бути? Найменша по чому? По кількості людей чи по території, площі? По площі. По території, по площі? Ні, не пам'ятаю, чесно кажу. Ні, не Закарпатська, ні. Вона в середині України десь, я не пам'ятаю якась. А ну. На Черкаська, що ли? Чернівецька майже. Чернівецька? Да, вона саме найменша. Буду знати. При найбільшу. От. Я б думаю, що вважаю Полтавська, мабуть, саме більше. Ні, вони ні. Бо Запорізька, або Дніпропетровська, можливо. Дніпропетровська, можливо, так. Даю підказку, це біля моря. Запорізька? Херсонська. Майже. Ух ти. Одеська. Одеська? Так, це найбільша. Сама більша Одеська область? Так. Ух ти. Що ви можете побажати учням сьогодення? Хорошо вчитися, не прогулювати школу, слухати батьків. Дякую. Гарно навчитися, їсти морозиво і цінити час, який у вас є. Побажати учням? Та побажати учням можемо тільки одного. Вчіться, будь ласочка. Вчіться так, щоб не просто знання були у вас, знаєте, якби таким ото. Типа, я відходив, відсидів все. А вчіть і більше вчіть те, що буде потрібно вам в житті. Добре. Як доповнення до слів, вивчайте історію України. В першу чергу вона повчальна і вона дасть вам прогноз майбутнього, бо у нас вся історія циклічна. Так, циклічна, вона повторює. І саме головне, ще будьте, знаєш, як, майте критичне мислення. Так. І друге, за вами майбутнє.